кампанія «Контролюємо вибори» є громадською ініціативою, попри те, що є, наприклад, там, вже партійний діяч, один з ініціаторів цієї ініціативи, але учасниками цієї кампанії є широка кола людей. Це журналісти різних видань, це громадські діячі, це просто небайдужі люди, які об'єднали заради того, щоб голосування під час другого туру виборів міського голови Луцького відбувалося максимально чесно, відповідно до законодавства. Тому, власне, кампанія є поза політичною в тому контексті, що вона не підтримує жодного з кандидатів. Для нас важливо, щоб вибори пройшли чесно і максимально прозоро. Для чого ми це робимо? Перше, оскільки під час першого туру було багато партій, відповідно конкуренція була більша, а конкуренція вона сприяє тому, що процес є відкритий і прозорий. Зараз є тільки два кандидати, максимально поляризовані і комісії, і взагалі ситуація. Відповідно, обидва кандидати будуть використовувати будь-які події на виборчих дільницях і під час голосування, під час підрахунку голосів на свою користь. Я приєднався до цієї кампанії, тому що я вважаю, що вибори – це, можливо, один із останніх цивілізованих інструментів, щоб ми могли контролювати владу. Тому що після вибори закінчаться, і вони вже не стануть такими добрими і пухнастими, не будуть розказувати, які вони хороші, а займуться своєю роботою. І ну, практика показує, що ця робота, на жаль, не завжди є якісною, не завжди є хорошою. Тому під час виборів ми маємо реальні механізми для того, щоб контролювати цих кандидатів, цих політиків, їх політичні команди і, відповідно, впливати на них. Ми не вбачаємо провокації, маніпуляції, в тому числі з підрахунком голосів. І для того, щоб лучанам дати третю альтернативну позицію, що насправді відбувається на вчих дільницях, як насправді проходить процес голосування і що насправді порахували з виборчих скринів виборчої комісії, ми хочемо дати свою таку третю позицію, озвучити, і тоді вже лучани будуть знати, хто правий, а хто маніпулює фактами, говорить неправду. Своєю кампанією ми хочемо навчити вкотре людей, що якщо йдете в виборчі комісії, ви повинні знати закон і ви повинні його дотримуватися. Інших варіантів немає, тому що будь-яка помилка під час роботи в членами виборчої комісії може коштувати якби, місту, скажімо так, майбутнього його, так? Хто буде керувати містом і як хто буде визначати напрямок розвитку міста. Я буду громадським спостерігачем кампанії, ну, і паралельно я, як журналіст, буду висвітлювати ці всі моменти, які буду фіксувати у своїй роботі. Я маю певний досвід і роботи в ДВК, і громадського спостереження на виборах, тому вважаю, що лучанам буде корисно знати, що реально відбувається на дільницях. Бо ми розуміємо, що коли буде порушувати один кандидат, то він, його команда буде це все замовчувати, а інша команда буде навпаки нагнітати ситуацію і, можливо, навіть вигадувати. Що у нас буде робитися? День виборів у нас будуть спостерігачі на кожній дільниці. І будь-які факти порушень чи якихось неправильних дій будемо автоматично і фіксувати, і поширювати для громадськості, щоб можна було громадськості реагувати. Друге, ми будемо, якщо будуть якісь серйозні порушення, виїжджати, у нас будуть мобільні групи і максимально скликати людей, щоб ці факти припиняти. І третє, це під час проведення підрахунку голосів, як тільки будуть бюлетені пораховані на кожній дільниці, будуть відомі цифри, ми цю інформацію будемо оприлюднювати і до 12-ї ночі лучани будуть знати конкретні цифри з кожної дільниці і в цілому, хто переміг. Я закликаю лучан справді прийти на вибори, бо ті люди, яким заплатили гроші або якимось іншим чином матеріально заохотили, вони і так прийдуть, їх вже взяли на олівець, їх будуть контролювати і штабелями заводити на дільниці. А лише вибір свідомих лучан, які прийшли по своїй волі і які роблять вибір своїм розумом, а не якимись первинними інстинктами, він може якісно змінити нашу владу.